Доброго дня. Маємо змогу спілкуватися тільки телефоном зараз, бо розуміємо, яка ситуація зі світлом по всій країні через ось ці атаки із повітря постійні. Чи можемо чекати зараз на те, що такі атаки будуть відбуватися і з території Білорусі? Бо останнім часом все-таки цього не фіксували. Ви знаєте, як би мені хотілося, звичайно, вам сказати якісь дуже такі спокійні, миролюбливі бачення. На жаль, я не маю на це права, оскільки чітко розумію, що напруга ситуації не спадає, і всі фахівці, всі аналітики, військові об'єктивно розцінюють, на жаль, не виключають можливість нападу, потенційну можливість, оскільки західний напрямок і північний більше навіть напрямок, це північний напрямок, це якраз Білорусь. І з одного боку всі розуміють, що загрози не знімаються саме з Києва як столиця, з іншого боку, це можливе намагання в будь-який спосіб якось перерубити магістраль постачання нам зброї з заходу. Це відбувається саме через Львовський напрямок звідти. Тому готуються фахово оборонні всі заходи. Ну і цифри відповідають. Я згодний з вашим анонсом, тому що скажу, що тільки в останнє зараз кількість авіації і вертольотів, самольотів, вертольотів складає російські на території Білорусі більше 50 одиниць. І вони останнім часом додали якраз саме там Су-34, це бомбардувальники і сушки, які прикривають винищувачі. Все це свідчить на те, що в структурі навіть нібито військових навчань закладені реальні елементи, які можна в будь-який спосіб, маскируючись навіть ситуацію навчання, розвернути в сторону нашої України. Ну, це ми також вже і розуміємо. А от щодо С-400, про які також летіли вже на Київ нещодавно, там також була історія щодо того, чи могли із Білорусі обстріляти і цією системою, яка взагалі не для того, в принципі, розрахована. Ми вже українці мусимо про це теж знати. Звідки все ж таки обстрілювали? Білорусь дала згоду на це? Чи швидше за все з території Росії? Ну, все ж таки, фахівці сходяться. Ну, по-перше, давайте, ми маємо розуміти, що Лукашенко – це абсолютно моральна фігура в нинішній політиці, яка абсолютно залежна від бажань і прагнень. І якби там не було більш таке суспільство стійке, яке відсліджує, і дякуючи тому, і військові трошки інакше білоруські налаштовані, але ми зрозуміли ще по перших епізодах, про які казали саме в наших, от на нашому, на цьому каналі, про те, що Білорусі дозволяла робити. Но вона давала взльоти, а практично, ну, зробити маленьку рокіровку і вилетіти, і зробити пуск з території все ж таки Росії, хіба це принципово? Держава, яка дозволяє тримати цю ударну авіацію, вона вже є співучасником злочину. Я хочу, щоб наші слухачі це зрозуміли, що Білорусь, на жаль, вона навіть в такий формальний спосіб, вона вже є співучасником, і вона буде відповідати точно так же по нормам міжнародного права за свою співучасть злочину. І пане Сергію, ще останнє запитання, будемо сьогодні коротко. 20 січня вже очікують на черговий Рамштайн. І в зв'язку з цими обстрілами, ну, просто терористичною атакою на Дніпро і з постійними обстрілами нашої енергетичної та й цивільної інфраструктури, чи може бути змінена ну, той обсяг допомоги, яку нам дають, і чи може бути і асортимент її так само змінений? Ви знаєте, ми благаємо. Ну, восьмий Рамштайн, я пам'ятаю вже, скільки разів ми навіть з вами разом в ефірах про це говорили. Да, в нас очікування, які ми відносимо на 20 січня. Але от ці благання, вчора Блумберг підрахував, інформаційна агенція Блумберг, і вони показали всю зброю, яку нам надали наші партнери. І, чесно кажучи, зовні нібито чимало, а з іншого боку розбираюся, це все ж таки в значній більшості це застаріла пострадянська зброя. А от таких нових потужних систем, які нам так край потрібні, ми бачимо, як все це затягується.
Ну, є надія, що, можливо, цей Рамштайн змінить, бо ми бачимо більш активну позицію Великобританії, змінився навіть міністр оборони в Німеччині, можливо, ще інші фактори, і реальна ситуація край тяжка в Україні, вона все ж таки промиває мозги і заставить міністра оборони дивитися інакше.